Добрий день. Ми з України. Сьогоднішнє відео буде про газон. Ось така я сьогодні гарна, тому що працюю. Працюю з землею. От. Зараз покажу вам, як саджаю газон я. Я нікого не повчаю, не навчаю. Це мій особистий такий... Це мій особистий досвід, я так роблю, може комусь буде корисно, може хто робить по-іншому, але не перший рік я роблю так. Зараз покажу і розкажу. Так, значить, ось це мій фронт робіт, вже пересапала, перекопала, де в мене. Получилось, де ні, пересапала. Ось де є травичка минулорічна, я її залишила. Ось такі, куйде такі кущики трави. От все інше пересапано, перекопано, де нема коріння з дерев, де це можливо. От що я роблю далі? Далі я беру. Ось в мене ось така селітра. Беру селітру. Ось так з минями. Траву ми їсти не будемо, тому можна добряче її вдобрювати. Ось так посипаю, щоб прям біле було. Ось добре-добре все пересипаю. Зараз посиплю. Покажу, як далі. Так, ось там вже зроблено. Тут ось, бачите, я засипала. Так добряче, щоб аж біле було. От, засипала селітрою. Що я буду робити далі? Далі я беру граблі. Ось. І добряче граблями пропрацьовую. Отак от цю землю. Удобно однією рукою. Ось так, я добре граблями пропрацюю це все. Так, щоб селітра трошечки увійшла в землю. Ось бачите, тут і не видно. А тут ще біле. От зараз попрацюю граблями. Отак добряче її в землю. Так, ну ось так в мене вийшло, дивіться. Як змогла, в мене тут, звісно, така земля, але хочеться газон. Тому як змогла, так і розрівняла ось так от. Удобрила, розрівняла. Зараз буду сіяти. Так, сіяти я буду. Зараз покажу. Ножки. Ось такий газон. Тіньовий люкс. Я підбирала під мої вимоги, під мій участок. От. Ви дивіться самі. Підбирайте, який вам підходить. У мене більшість тут участка в тіні. Тому буде такий. В минулому році сіяли спортивний газон. Не підійшов. Якийсь не такий. Тому ось такий буде. Так, дивіться, сію я густо. Ось, погано видно, але зараз я буду сіяти, ви побачите. Сію доволі густо. Ось так. Щоб мені було видно навіть, як я насипала.
Так, значить, дивіться, після того, як я розсипала насіння, я покриваю зверху добряче піском. Прямо таким, знаєте, таким слоєм піску. Зараз покрию піском добре. Після того, як засипала піском, ось таким придумали ми ось таку дверку від шкафу використовуємо. І ось так от топчемося по ній і вирівнюємо. Звичайно, треба каток, якийсь прес, але в нас такого немає. Ми робимо так. Трошечки притрамбовуємо. Так, ну що. Половину газону засіяла в мене зараз як в пустині. Все в піску. Ось там. Тут і тут половину до моєї клумби. Тому що треба зробити спочатку клумбу, а тоді досіювати траву. Зараз полю газон, який вже засіяла. Зараз покажу, як буду поливати. У мене ось в такому от такі поливалки в мене є ось такий режим. Бачите? Як наче з пульверизатора. Ось так. Не розбиває нічого в мене ніде не дінеться. Бачите, як гарно? Ось таке. Буду поливати таким режимом. Але якщо немає такого, то можу порекомендувати поливати, але це, звісно, довго і не так швидко і класно, як оця штука моя. Але ж оприскувателем, яким оприскувати дерева, там є така насадочка на тому, що акумуляторний. Там точно є. Така насадочка теж як душик. І от вона так бризкає. Довго треба додати водичку, але теж буде такий ефект. Не буде розмивати. Тому що навіть якщо режим дощ включити на ось цьому, все одно буде розмивати насіння. І ось так от добренько обробляю, щоб волога була земля. Тепер отак приходитись мені прийдеться кожного дня. Кожного дня ось така обробка, поки не пролізе моя трава. Ще знайшла ось таку альтернативу. Знайшла в себе ось таку поливалку. У мене руки свободні, вона поливає, я працюю. Ось можна ще так. Так, ось бачите, поливалочка моя поливає там. Ну це можна тільки де велике, ну, багато так місця поливати. Бо як отут мало, то ні, вже, звісно, поливалку я не поставлю. А от. А так, де там багато в мене треба полити, поки вона поливає, я працюю. Що я зараз роблю? Я прибираю землю. Ось, бачите, в мішочок. Прибираю цю землю, верхній слой, повністю. Отак зрібаю, ось уже там дно я чувствую. Там я налажувала гілочки, солому. От. А верх я знімаю в мішок. Буду закладати сюди компост. А зверху це куплена земля. Це все куплена земля і компост. В минулому році я закладала. Він отак от перепрів. Зараз я його складу. І його зверху потім засиплю. Спочатку компост, тоді зверху цю куплену землю. Вона гарненька, класна. От воно осіло, бачите, перепріло. Звертайте увагу, зараз я це все полагоджу.
Це мій пес. Отаке робить. Так. Зараз поки що знімаю землю. Так, як я вже казала, ми працюємо в команді. Ось дивіться, поки я роблю газон і всю роботу. Чоловік мій зробив ось таку красу. Ще тут прибереться, все помиється. Поки що воно скрите ось таким. Фу, запах такий. Ось такий, бачите, лак. Для того, щоб тут і дощі будуть, і вода буде попадати, щоб воно у нас не розкисло. Ось такий клас получився. Я дуже задоволена, мені дуже подобається. Якщо ви дивитесь мої відео, ви бачили, що було до. Ось таке тепер після. Краса. Ось, і приводить до порядку нашу бесідку. Ось так вона у нас виглядає всередині. Стіли, лавочки такі. Зараз все помиє, бо воно не використовувалось у нас. От все помиє, все прибере, буде краса. Вже будемо відкривати сезон. Ось дивіться. Значить, ґрунт гарний зібрала в мішки. Ось так. Буду зверху висипати. А зараз, он, бачите, гілочки. І от такий от компост, наполовину перепрівший. Зараз все піде сюди. І кінцевий варіант. Ось такий. Все добре вийшло. От. І тут ось така земелька. Гарнюня. Дуги вже можу накривати, щось саджати. Вже майже краса, тільки газончик осталось, щоб виріс. Так, зараз досаджу ось, щоб уже ось цей прямокутник в мене був досаджений. Значить, не було мого газону, який я брала. Ось буду досаджувати ось такий. У мене трошки остався той тіньовий. Я його досаджу ось там, де тінь від забору. От, де нема тіні, буду саджати ось такий. Ну, ще в мене залишиться для того, щоб підсаджувати, як він підросте, де в мене будуть такі пусті ділянки. А вони будуть. Ось так. Так, вже потроху мій двір стає пустелею. Бачите? Пісок. Досадила я ось тут газончик. Зараз пролю і на сьогодні все. Так, що ще хотіла вам показати. Ось така штука від мурашок. Значить, мурашки для газона – це смерть. Я вже в себе побачила два гнізда мурашиних. І ось беру тут, воно як, таке як соль, як сіль. Беру це, де в мене ось тут була одна. Значить, вони лізуть толпами і забирають насіння і тащать його в норку в свою схованку. Значить, вже дві і там ще далеко одна була. Вони розповзаються по всьому газону, тирять у мене, значить, насіння і все. І знаєте, я думаю, що така орда за день може витягати весь газон. Поки він не проріс, такий сухий, вони витягують усе, я вам точно кажу. От, щоб такого не було, от це найкраща штука від мурашок. От. Посипаю, сиплю в місцях, де
вони повзають, і там, де їхня, це ж їхній, не знаю, як то, рой, домівка, значить, добряче прям таку горочку посипаю, і все. І їх немає ні одного. Це дуже потрібна штука, тому що, я ж кажу, якщо газон і мурахи, то це все. Ось так. Зараз буду поливати. І на сьогодні все. Завтра буду засаджувати газон. Сезон шпинату відкритий. Ось такий шпинатик сьогодні зібрала в себе в теплички.